Не здаватися і бути найкращими, навіть коли дуже важко. Це про команду 34-ки. За останній рік ми стали ще динамічнішими, ще крутішими, ще міцнішими. Звісно, не дуже скромно вихвалятися, та нам і справді є чим пишатися. 34-й телеканал завжди експериментує, підкорює землю, небо і воду. 2021-го на День міста ми провели 12-годинний телемарафон наживо. Підготували спецпроєкт у прямому ефірі «Незалежність наші 30». У нас працювали студії на колесах просто неба. І навіть яхта з червоними вітрилами 34-ки. Зараз і не віриться, що ми стільки встигли зробити за цей рік. Ніка Лобанська згадала, як усе було. Сьогодні говоримо, як вберегтися від загрози, коли вона чи не у кожному продукті. Це програма «Грані». Мене звати Аліна Моренко. Вітаю. Новий формат, нові ведучі та новий меседж. Це про наш проєкт «Грані». За рік провели 122 ефіри. У студії побувала понад 1000 гостей. У нас новий підхід до інформації. Це не просто, знаєте, 40 хвилин розмови. Це 40 хвилин розглядання проблеми з різних граней. Ми ділимо блоками це все. Ми залучаємо багато матеріалів. Ми показуємо сюжети наших колег з новин. Ми співпрацюємо всі разом в такій загальній колаборації. Ми не ставимо собі рамок. 30 років еволюції України у 30 сюжетах до Дня Незалежності. Аби разом із глядачем поринути в історію, ми підготували цикл спецматеріалів. Найрезонансніші трагедії, найцікавіші теми, реконструкція подій. Зібрали і показали все до найменших деталей. Відтоді минуло майже 25 років. Та на місці обвалу й досі нічого не будують. Від яких щемить у серці початок нашої країни і незалежності. Але цей день так і не настав. Вирок подали на оскарження. І саме тоді, у 97-му, в Україні вводять мораторій на страту. За 6 років існування найсуворішого покарання у нашій вже незалежній державі розстріляли більше 600 злочинців. Це був експеримент особисто для нашої команди. Ми спочатку обрали найголовніші події, вибрали найцікавіші теми, ми їх розділили на тематику. І по кожній темі журналіст уже робив свій сюжет. Ми шукали гроші минулого, ми шукали місця, які вже немає, і вони всі змінилися, щось зруйнувалось на місці нове. День Незалежності святкували з усіх точок нашої області. Наші журналісти роз'їхалися і показували, як 30-річчя відзначає вся область. Десятки прямих включень, сотні інтерв'ю і терабайти від знятого відео. 12 годин. І все наживо, безперервно. 4 студії просто неба у різних куточках Дніпра. І навіть спущений на воду парусник із червоними вітрилами 34-ки. Так, для нашої команди пройшов уже 8-й щорічний телемарафон на День міста. Жодна подія не пройшла повз об'єктиви камер. Усе, аби навіть вдома ви відчували ритм мегаполіса. І вперше на це свято проєкт «Грані» розгорнув студію на колесах. Із самого ранку ми курсували вулицями Дніпра і наживо транслювали його ювілей. Безусловно, этот год был ярким, динамичным и очень насыщенным для канала. Мы обновили проект «Грани», это абсолютно новый формат, новые ведущие. Мы расширили линейку проекта «Детали», у нас появились «Детали экономики», тоже прекрасная, очень информативная рубрика. Огромное количество трансформаций, которые остаются за кадром, но они тоже есть. Мы продолжаем работать над объединением двух направлений основных, диджитального и телевизионного. Оставайтесь с нами, увидите все. І нам ще є чим вас дивувати. 2 роки пандемії буквально загартували нашу команду. Ба більше, ми дали старт новому для нас напряму. Поєднали сучасні технології та магію телебачення. Команда 34 працює наживо у прямому ефірі. І ми розповідаємо про всі події, які відбуваються не тільки у Дніпрі, а й у Новомосковську, у Павлограді, у Кам'янському і Кривому Розі. Ми в цьому році почали знімати окремий контент, який йде безпосередньо на социальные сети, по сути, в YouTube, в какие-то диджитал-проекты отдельные. Классическое телевидение, оно остается тем же, каким и было, но параллельно весь материал адаптируется по диджитал. Это стримы, которые позволяют непосредственно журналистам с места события включаться
ни в телевизор, ни во время новостей, а на все площадки. То есть журналист может быть в кадре, быть одновременно и в телевизоре, и в Фейсбуке, и в Инстаграме, и в Ютубе. Їхній труд здається на перший погляд непомітним, але лепта, яку вносить кожен з них, безцінна. Та щоб залишатися лідерами медіаконтенту, ми експериментуємо, ламаємо шаблони, аби створити новий формат телебачення. Цього разу традиційні інформаційні ефіри до Нового року ми об'єднали і перетворили на казку. Найшаленіші ідеї, півсотні сторінок сценарію, дві доби зйомок та журналісти у ролі акторів. Гарно тут і затишно, хоча холодно. Ти змерзла? За кілька тижнів до Нового року, а точніше місяців, ми вирішили, що будемо говорити про мрії наших журналістів, наших редакторів, всіх наших працівників. Формат обрали незвичний, намагалися відійти від традиційного інформаційного випуску, а додати більше казки. Там можна подивитися на усю нашу команду, це ті обличчя, які ви бачите у щоденних випусках новин, але там вони у незвичних ролях. Це дуже круто, тому що в них є свої бажання і вони сподіваються, що вони справляться, і саме завдяки цьому випуску. Та щоб на екрані ожила мрія, потрібна злагоджена робота всієї команди. А це іноді по-справжньому титанічна праця, зізнається режисерка 34-ки. Журналістів, ведучих, операторів, монтажерів – усе, аби втілити казку в життя. Нужно продумать заранее, где, как именно и что именно нужно отснять. Нужно понимать, какой должен быть итоговый кадр, чтобы потом собрать это все в одну единую красивую историю. Мы продумывали, опять же, все заранее, все сцены прописывали заранее, тщательно обдумывали украшения, локации, точки, с которых нужно снимать, что именно там нужно снимать. И мы постарались максимально воплотить ту идею, которая была заложена в сценарии. Прямі ефіри, марафони, пересувні студії, експерименти з медійним форматом. Форматом, нові ідеї, дизайн та ведучі. Таким був 2021 для 34-ки. Та на цьому ми не зупиняємось. І у новий рік плануємо ввірватись яскраво. Як саме? Не перемикайтесь, аби про все дізнатися першими. Ніка Лобанська, Андрій Миронюк, Іван Біленко. Деталі, підсумки.